патріотичний флешмоб та покладання квітів до меморіального комплексу. 68 десантників сьогодні миколаївці урочисто відзначили 73-ю річницю вигнання з України нацистських окупантів. Зорині 17 років. Навчається в 11 класі першої української гімназії. Дівчина з 8 ранку чекає на шкільному подвір'ї початку патріотичного флешмобу. Розповідає, бере в ньому участь, тому що розуміє важливість цієї дати. Друга світова війна – це жахлива подія в історії людства. І цей день – це велика перемога наших людей. Війна – це дуже погано, адже страждають багато людей, особливо діти, які до цього ще не підготовлені. Тому наша вся школа, ми усі за мир. На асфальті учні намалювали карту України і вишкувалися усередині як символ єдності усіх областей. У заході взяли участь понад 300 школярів середніх та старших класів. Цей флешмоб, він чітко показує, що ми, люди, діти 21 століття проти війни, проти будь-якої війни, що війна – це зло, що війна – це трагедія. Цього ж дня відбулось покладання квітів до меморіального комплексу на честь десанту Костянтина Ольшанського. Юрій Васильович приходить сюди щороку, дідусеві вже 84, служив на флоті. Для меня Украина и этот город будет в памяти на всю жизнь, потому что те корабли, которые выходили здесь в судостроительном заводе, я на всех служил, на этих кораблях. Поэтому праздник, каждый раз я прихожу сюда или к танку в районе нашем, и мы чествуем своих друзей, участников войны и всех ветеранов. Хвилиною мовчання містяни вшанували загиблих у Другій світовій війні. Серед учасників процесії багато молоді. Сьогодні сюди прийшов і Михайло. Для хлопця це ще одна можливість пригадати загиблих солдатів, серед яких є і його рідні. Цей день навіть для мене також, як і для, мабуть, усіх українців, є особливим, тому що війна, на жаль, не оминула жодної хати в Україні. І пройшлась Україною двічі, як всі ми знаємо. Тому цього дня я навіть шановую пам'ять свого прадіда, який загинув під Дрезденом. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.